О 13.00 понад 1500 людей, за підрахунками прес-служби Запорізької облдержадміністрації, утворили на новому вантовому мосту через річку Дніпро живий ланцюг єдності. От відчуваю єдність, тому що... От я і відчуваю єдність, тому що завжди, коли праворуч і ліворуч є плече і рука, відчуваєш себе, будемо казати, сильнішим. Справа в тому, що ми так довго чекали на цю розв'язку, що, мабуть, так, до неї природньо слід буде звикати, але вона надзвичайно необхідна. Знаєте, у спортсменів є така точка вимірювання – олімпійський цикл. Майже 4 олімпійських цикли ми чекали на відкриття цих мостів, і нарешті це здійснилося. Ви знаєте, я відчуваю дуже велику радість, бо я сама з бабурчанка. І зараз дуже символічно, що саме в цей день у нас відкриваються мости. Ці мости об'єднують, як і раніше соборність була значима для України, об'єднувала різні частини України, так наш цей міст буде об'єднувати різні частини міста, дуже великого індустріального міста. І це велика радість. Найвищий міст в Україні почали будувати в 2004 році, але з 2014-го зупинили, і будівництво відновилося в квітні 2021 року, сказав президент України Володимир Зеленський. 150 метрів або хмарочос у 50 поверхів, це висота його пілону, 5 футбольних полів один за одним, це довжина цього прекрасного мосту, 100 літаків мрія. Це вага усієї споруди. Президент України Володимир Зеленський приєднався до ланцюга єдності, після чого рух транспорту вантовим мостом відкрила колона спецтехніки та легкових автомобілів. Над пілоном пролетів гвинтокрил підприємства «Мотор Січ» з державним прапором України. Вже завтра ми будемо їздити від Хортицького району до центру нашого міста. Тому у нас сьогодні дійсно свято, подвійне свято. Сьогодні День Соборності і свято саме у місті Запоріжжя. Відкриття цієї частини вантового мосту чекали більше 17 років. І кожного дня стояли у корках, в заторах, намагалися виходити раніше, щоб не запізнюватись на роботу, на навчання. Тому це дійсно радісна подія, оскільки я сподіваюся, що з понеділка всі оперативно і скоріше будуть проїжджати туди, куди їм треба, на лівий берег Дніпра. Аби пришвидшити відкриття руху транспорту, на вантовому мосту уклали тимчасовий асфальт. Це дозволить розвантажити від транспорту міст Преображенського, що з'єднує лівий берег Дніпра з островом Хортицею, каже заступник начальника служби автодоріг Запорізької області Олександр Горбань. Генпідрядником було прийнято рішення для відкриття мосту укласти тимчасовий асфальт, який буде замінено при належних погодних умовах на проєктний асфальт. Це приблизно квітень-травень місяць. Після відкриття вантового мосту змінилася схема дорожнього руху, сказала начальниця управління патрульної поліції в Запорізькій області Світлана Михайловська. Мостом Преображенського транспорт рухатиметься однією смугою в бік острова Хортиці. З боку острова Хортиці облаштовані 3 заїзди на вантовий міст. Рух новим мостом здійснюватиметься однією смугою в бік прибережної магістралі. З'їжджаючи, вже переїжджаючи через міст, ми будемо мати розвилку, де ми зможемо спуститися на набережну магістраль в бік Вознесенівського ринку і зможемо спуститися на набережну магістраль в бік вулиці Перемоги. Нагадаємо, мостові переходи через річку Дніпро у місті Запоріжжя – найбільший інфраструктурний об'єкт національної програми «Велике будівництво». Зводила їх турецька підрядна організація «ОНУР Груп», яка виграла тендер із пропозицією 11,9 мільярдів гривень. Проєктний термін завершення будівництва – березень 2024 року. Однак, за словами заступника начальника служби автодоріг у Запорізькій області Олександра Горбаня, будівельники працюють з випередженням графіку і мають завершити до кінця 2023-го. Герман Дубінін, Ольга Ларіонова, Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.